наші тут на правому березі два населених пункти. Це Казацьке та Веселе. Вони знаходяться з двох сторін дороги, яка веде прямо на ГЕС, і два села знаходяться прямо біля Каховської ГЕС. Дуже важко, там електроенергії немає, відповідно насоси не качають воду, там з водою питання. Немає електроенергії, відповідно не працюють газові котли, у кого вони є були. Тобто можна тільки якимось пічками чи буржуйками, які є. Але, опять же, є питання дров, палива, яких теж тут поруч немає, бо це степа. Ну, прямо от перед нами 4-5 кілометрів, і це нова Каховка. Ми бачимо вже будинки. Тетяна нині виконує обов'язки старости у своєму селі. Після поранення повернулась додому, відновлюється. Поруч розірвався російський снаряд. Боль в плечі, звук в голові непонятний, шум. Повертаюся, а возле мене чоловік і сусідка лежить на долі. На дорогу поворачуюся, поранений теж. Чоловік, його насмерть зразу. Розвантажують гуманітарку тут організовано місцеві жителі. 15-річний Славко пригадує, із окупантами доводилось часто спілкуватись. Його залякували підвалом та погрожували розбити телефон за український прапор на ньому. Нині, говорить, буває дуже лячно. Відстані, да. 500 метрів стріляю з автомату, з пулемета. Тобі не страшно? Совсім. Ну, іноді страшно. Коли сильно стріляють вас вдома, то тоді вже в підвал. Були буряти, говорили водку їм в магазині купити, тому що їм не хотіли продавати, просили купити. Не купили, порізали сідло на мопеді. Гуманітарна допомога чи не єдине джерело продуктів тут, говорять місцеві. Зняти готівку з карток можливості немає. Та й магазинів, де можна придбати необхідне, також. У нас немає, де речі придбати. Ми, якщо якісь речі, то тільки із гуманітарної допомоги, що нам привозять. Люди збираються і нам привозять сюди. У нас дуже багато будівель такі, що нема вікон, криші, нема криш, треба пленку. Ну, понятно, що шифер нам не дадуть, тому що ніхто на кришу не залізе і не буде ремонтувати. А хоча б отакі стройматеріали, щоб позатуляти вікна. Возила жіночка, возила нам, привозила, було. Хоч було, товари необхідні були. Но зараз нема нічого. Не єдине, всі люди бояться. І нема чим поїхати на Борислав. Кожний день обстріли. Автобуси ж нічого не ходить. Обстріли і днем, і ночу. Да. Шкарпетки. Ріта, дивись, бери в руки, і якраз приймаєш. Гречка, ріс. Ага. І вон ще гречка, фасоля, цукор. Макарони, да, борошно, чай. Масло, чай, вон ще шкарпетки, томатна паста. Ну, тобто такі збірні. Оце тільки йдемо гуманітарки і все. І люди так усі. Дуже ще багато людей осталося у нас. У села Новокаховської громади доставили 10 тонн допомоги. Продуктові набори, теплі ковдри, хліб тощо. Такі поїздки – це поєднання волонтерів, влади та бізнесу, говорить керівник мережі «Сталеві мурахи» Олександр Охмановський. Ми забезпечили ліки, ми забезпечили рятівні ящички, так звані, з ліками, ящички гігієни, ящики чистоти для сільських громад. Ми забезпечили взаємодію з бізнесом. Бізнес, підприємство ПАЄК надало нам вантажівки, якими ми дісталися сюди. Тобто три гілки суспільства з'єдналися для допомоги цим найбільш потерпілим, на мій погляд, від російської окупації селам Херсонської області, які постійно під обстрілами. Волонтери мережі «Сталеві мурахи» об'єднують зусилля всіх, хто може допомогти людям на деокупованих територіях. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.